Ялинки та сосни почали продавати у Кропивницькому. Цьогоріч дозвіл на це мають 5 підприємців. Для торгівлі обрали 22 місця, сказала начальниця управління торгівлі Алла Козлова. Додаток по продажу ялинок з періоду на грудень кожного року. Там визначено 67 місць для торгівлі. Тобто собі господарювання заходить на сайт міської ради, дивиться перелік і вибирає собі місце і пише заяву на це місце. У мікрорайоні Ковалівка торгує Олег Грибачок. Говорить, з 8 ранку до 11 жодного дерева не продав. Згадує, торік пік продажів був з 20 грудня. Місцеві є з наших лісництв і є завозна данська ялинка. Сосни виходять від 400 гривень, завозна данська – від 2000 гривень. Тобто від 2 і до 12. Зараз данська краще йде. Ялинка. От вона більше розходиться. Сосни так, поганенько. Лучше беруть вихідні дні. Сьогодні так, погода не поганенька, скажімо так, то тільки їздять, питають. Говорить, всі дерева українські та закордонні. Мають бирки та сертифікат якості, який підтверджує їхню безпечність. Показує документ від Держпродспоживслужби про те, що в ялинках з Данії немає шкідливих організмів. Аби перевірити, чи легально зрубана сосна, нам потрібно зайти на сайт Open Ukrforest. На цьому сайті ми вводимо у розділі «Перевірка новорічних дерев» номер бірочки. Ми його вводимо у поле «Перевірка новорічних дерев» і натискаємо «Далі». Бачимо, що наша сосна зрубана законно, у неї є серія, номер, вказана порода, сосна кримська, і також звідки вона – це філія Оникіївське лісове господарство в Кіровоградській області. Кропивничанин Руслан Ткаленко говорить, звертає увагу на форму та висоту дерева. Обираю зазвичай сосну. Запах нашого дитинства, тому хочеться передати, зробити таке свято нашим діткам, синочок, тому хочу купити йому. Приціняюсь поки що, дивлюся. Щоб продавати ялинки та сосни, підприємці мають отримати дозвіл. По-перше, треба, щоб вони були обов'язково суб'єктом підприємницької діяльності, тобто або фізична особа підприємець, або юридична. Отримати погодження від управління земельних ресурсів, вони виписують такі, як довідку, що це місце дійсно може здійснюватись там торгівля ялинками. Тобто погодження ще з управління архітектури та містобудування, погодження спеціалізованої інспекції, і тоді заключається договір. Вони сплачують кошти до міського бюджету 4,99 гривень за метр квадратний роботи в день. І вони отримують дозвіл на початок роботи. Зі слів начальниці управління торгівлі, щоб перевірити, чи законно продають дерева, організують рейди. Ялинкові ярмарки будуть до 31 грудня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.